неочікувано, раптом судять за держзраду. Ну, точніше, заарештували за держзраду, як то кажуть, гаманець Шойгу, кошельок його, в сенсі його заступника, міністра оборони РФ Тимура Іванова. Тимур, як, власне, і сам Оленевод, дуже любить красивоє, дуже любить багатське, тому жив не де-небудь, а в особнякі. Він займав всі поверхи садиби Анни фон Мек. Це той самий особняк з роману «Майстер і Маргарита» на Чистому провулку в Москві. Неподалік цієї будівлі свого часу жив і сам автор роману Михайло Булгаков. Ну і, власне, письменник, він міг собі дозволити небагато. Він знімав 2 кімнати в підвалі. А, бачите, Тимур Іванов може дозволити собі знімати весь цей, відповідно, будинок, особняк і так далі. Значить, джерела з ФСБ розказали росіянським ЗМІ, що після затримання Іванова може відбутися ще й затримання Шойгу. Справа в тому, що Басманський суд Москви заарештував заступника міністра оборони Тимура Іванова за хабар. Хабар в особливо великому розмірі. Також заарештовано і його близького друга Сергія Бородіна. І за версією слідства Іванов і Бородін домовились, щоб отримати хабар під час проведення підрядних і субпідрядних робіт для потреб Міноборони РФ. Їм загрожує, значить, десь до 15 років позбавлення волі. І Росзмі повідомляють, що Іванова затримали прямо на робочому місці. Прес-секретар Путіна, той, який говорящі уси, той, який Дмитрій Пісков, розповів, що при цьому міністра оборони РФ Сергія Шойгу заздалегідь попередили. Певно, попередили, щоб він взятку не брав, бо за ними стежать. Значить, перед майбутнім ув'язненням його заступника і взяття його під варту. Про хід слідства повідомлено, і самопроголошений також президент РФ Владимир Путін как бы в курсі всього, що происходит. Принаймні, так сказав Пісков. Видання «Важливі історії» з посиланням на джерела у ФСБ уточнює, що причиною затримання став зовсім не хабар, а підозра у держзраді. Хабар, кажуть, це для публіки. Поки говорити публічно о госизмене не хотят. Скандал, говорить, большой. Тому що все ж таки цілий заступник міністра оборони. Ну, принаймні, так от прокоментувало цим важливим історіям одне із джерел ФСБ. За даними журналістів, російські спецслужби володіють компрометуючими матеріалами на Іванова вже багато років. Іванова могли посадити ще в 2017 році, але тоді за нього раптом чогось неочікувано заступився Шойгу. Але знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше полягає в тому, що зараз, після арешта Тимура Іванова, Z-канали активно почали розказувати подробиці, як, скільки, хто давав, звідки брав, куди вкладав. Тобто виходить, що абсолютно всі все знали. Найбільш детально, от ви зараз бачите, претензії описує цей файтер-бомбер, і, відповідно, він точно знає, значить, де брав, куди поклав, скільки грошей, ну і отак от по поличках все розклав. Але чому тоді ніхто про це раніше не писав? Виходить, що всі якби мовчали в тряпочку собі тихенько, а тепер, виходить, прям перегони влаштували з того приводу, хто більше напише і хто викриє всі, значить, івановські ось ці моменти взяття, в яких розмірах, великих, крупних чи ні. Ну і, в принципі, якщо я сказала, що за Іванова свого часу вступився Шойгу, Шойгу, виходить, якби знає про те, що робить Іванов, значить, Шойгу може стати наступним, кого звинуватять в держзраді. Нічого не зміниться при цьому. Всі як крали, так і будуть красти. Нічого взагалі не міняється. Просто більше розуміння, що часу залишається мало. І красти треба більше, в особливих розмірах, щоб, знаєте, вистачило на всю їхню подальшу життя. Тому що лавочка може бути прикрита дуже і дуже швидко.